Чорна калина, надія єдина, це любов моя. Як часто ми вирушаємо в далекі краї, щоб дізнатися щось нове і цікаве. І навіть не помічаємо неоцінених скарбів поряд, мимо яких байдуже проходимо щодня, щогодини. Краєзнавці кажуть, тільки в Житомирі є більше 300 місць, до яких можна водити міжнародні екскурсії. До незвіданого багатства нашого краю доторкнулася 7-ма Волинська всеукраїнська історико-краєзнавча конференція, що відбулася в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Уліський краю дорогий, мені ти був колискою, озер блакитний і синій лісів, для мене став ти піснею, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. Організаторами конференції виступили Міністерство освіти і науки України спільно з Житомирським державним університетом імені Франка та його історичним факультетом. Наша конференція є традиційною. Цього року вона 7-ма. І конференцію, ця теперішня конференція присвячена 95-річчю відкриття нашого університету, заснування нашого університету. Конференція має широке коло питань, яке обговорюється. І зважаючи на ці обставини, на тлі яких відбувається ця конференція, вони, звичайно, і відбилися на і тематиці тих виступів учасників конференції, і на регіоні, які прибули. Десятки професорів, аспірантів, студентів приїхали до Житомира, щоб поділитися своїми відкриттями з історії рідного краю та цілого світу та почерпнути нових знань від колег. І дуже відрядно я хочу підкреслити те, що на цій конференції є присутніми і з Автономної Республіки Крим, саме з Автономної Республіки Крим. І є, вони себе так і позиціонують з Ялти. І теми, які вони розглядають, тема, я дивилася учасника цієї конференції, він, на жаль, по-моєму, не зміг приїхати, але вона стосується саме історії Криму як складової України. У нас присутніми є на конференції теж з Луганська. Вони дуже хвилювалися і переживали від того, як вони чи зможуть приїхати сюди, чи їх надрукують, зважаючи теж на таку обстановку. І це тішить з того, що незважаючи і на такі події, але люди відчувають і розуміють необхідність усієї єдності наукового середовища, яке є в Україні. Крім того, в нас традиційно на конференції приїжджають фактично з усієї України, починаючи від Львова, на цьогоріч від Львова і закінчуючи Луганськом і Кримом. Багато є киян з Волинського Східноєвропейського університету, з Вінниці, з Чернівців. Тобто регіонально представлена конференція дуже масштабно. Крім того, тематика конференції, як я вже сказала, вона є доволі широкою. І в нас, наприклад, працюватиме три секції і по історії України, і по краєзнавча тематика, тому що багато хто із житомирян, а також, наприклад, із Києва і, по-моєму, з Луцька досліджують питання історії Волині, в тому числі от Східної Волині, нашої частини Житомирщини. Тому, як на мою думку, сподіваюся, що ця конференція дасть можливість обмінятися думками науковців з різних регіонів України, дасть можливість почути одне одного. Житомирський державний університет імені Івана Франка щороку стає організатором більше як 20 наукових конференцій різного рівня, в тому числі і міжнародних, і багатьох всеукраїнських. Для університету це велика складна справа, але це і престижно до всього. І через те ми прекрасно
прекрасно розуміємо, що кожен науковець, який приїжджає до нашого університету взяти участь у науковій конференції, привозить з собою нові знання, привозить з собою свій інтелект, привозить з собою наукові комунікації. А розширення цих наукових комунікацій безперечно сприяє зростанню престижу, зростанню рівня нашого університету в науковому освітньому просторі не тільки українському, але й міжнародному. Робота конференції тривала 2 дні. На пленарних і секційних засіданнях було заслухано десятки доповідей на різні теми. Починаючи від археологічних розкопок поселень наших далеких предків та вірувань древніх асирійців до комуністичних вождів епохи сталінізму. Хочу відзначити надзвичайно високий і організаційний рівень, і рівень представників різних історичних дисциплін, фахів, направлень, високий рівень науковий і доповідей, і дискусій. Крім того, хотів відзначити не менш чудову і доброзичливу атмосферу. Я, власне, тому постійний є учасник цієї конференції. З іншого боку, я хочу побажати і організаторам, і всім колегам, історикам, всім учасникам, ну, як то кажуть, тримати марку в першу чергу. І, власне, українську історичну науку розвивати, оскільки на сьогоднішній день, я думаю, що цей форум український, всеукраїнський, є одним з найкращих на Україні. Прадавня Волинь за своїми густими лісами і покритими туманом озерами ховає багато історичних загадок. Це не тільки поселення болохів, могила князя Олега, того самого, що прибивав переможного щита на вратах Цареграда, тепер Стамбул. Не тільки купальня київської княгині Ольги, це і тонка політика, і переплетіння подвигів та інтриг впродовж тисячоліть. Регіон Волині – це є дуже цікавий, величезний регіон нашої батьківщини, який потребує ще дуже величезних студій, різноманітних, і історичних, філософських і таке інше. Адже так склалося, що, наприклад, Волинь була поділена на 2 частини. Була поділена спочатку на підросійську, а пізніше в міжвоєнний період частина війшла до польської держави. То були дуже цікаві колізії, які ще досі не досліджені. Наприклад, чи трансформувалася свідомість українців в Волині, той, яка відійшла до польської держави в міжвоєнний період, до загального рівня, так би мовити, вже української національної ідеї, яка вирувала на Надніпрянській Україні і на Галичині. Ви знаєте, що поляки у своїй державі створили так званий Сокальський кордон між Галичиною і Волинню, яка була в одній державі. А це було 3 воєводства галицьких і 1 воєводство волинське. І знову такий кордон, що там часом і пташка не могла пролетіти. Так було поставлено питання. Чому? Волинь завжди була таким закутком наших земель, складним в плані географічному, непрохідні болота і таке інше, розумієте? Особливо Полісся, і те Полісся, яке відійшло до Білорусі після 44-го року фактично, Берестейщина, Пинщина, це були дуже такі непрості географічні регіони. І рівень освіти в різні часи стрибав на Волині до вершин і падав донизу, до плінтуса, в повному розумінні того слова. Острозька академія князя Острозького, слухайте, та такої школи не було в Європі, розумієте? На нашій землі височать споруди, що були німими свідками поразок і перемог, геройської доблесті
і самопожертви. Зараз виступ надзвичайно цікавий про унію. То фантастична річ. Адже саме волинська шляхта, литовська шляхта відіграла ключові ролі, чи пробувала відіграти ключову роль у плані творення Речі Посполитої. І завдяки своєму радикалізму зробила величезну помилку, що виїхала з Люблінського сейму, засідань Люблінського сейму, а за той час поляки все, що хотіли. І сталася страшна трагедія України на Люблінському сеймі. Українці не змогли провести трьохсуб'єктну Річ Посполиту. Якщо б це було зроблено 1569 року, повірте мені, ми б мали сьогодні одну з найбільших уній європейських, можливо, більшу, ніж вся Європейська унія разом, якби поляки не переслідували свої, ну я б сказав, не те, що свої інтереси, а що інше, свій дурний гонор. Отак я би виразився у тому плані. Так що досліджувати Волинь – це дуже потрібна річ. Історія рідного краю приваблює дослідників, як старших, досвідчених, так і молодих. Тема моєї доповіді – це кельтський слід історії України, що вона мене зацікавила тим, що я захоплююсь археологією, а писемних джерел про знаходження кельтів на Україні не так багато, тоді як археологічних матеріалів досить багато. Ну і через те, що такі дві теми, ну, якби пов'язані між собою, археологічні дослідження і кельтський слід історії України, я саме цією темою зацікавився. Ви в розкопках брали участь, десь щось знаходили? Так, я брав участь у дослідженні багатошарового поселення Ходосівка Рославське в Київській області і багатошарового поселення Софійська Борщагівка, так само в Київській області, періоду Київської Русі. Цікаве там щось було? Так, наприклад, в цьому році було досліджено житла, давньоруські житла, в одному з яких було знайдено піч, яких таких самих печей на території всієї Східної Європи лише є 3 екземпляри. Тема моєї роботи – ліберальні політичні партії, які діяли на Волині у 1905-1907 роках. Просто ця тема, я вважаю, що зараз актуальна, особливо в наш час, тому що ми перебуваємо фактично в неголошеній війні із Росією. І розумієте, у цей складний період ми маємо вирішити ці проблеми, які стоять перед нами. Я вважаю, на мою думку, що саме ті роки були також дуже складним періодом для нашої держави, тому що ми пам'ятаємо, що саме у 1905-1907 роках в нас відбулася перша революція, яка також зачепила і наш край. Ну і тому різні партії, які діяли на Волині, на Житомирщині в тому числі, вони пропонували свої методи виходу із кризи. І саме чим були актуальні ці теми і до чого вони призвели, ну, в принципі, я намагався розглянути у своїй науковій роботі. Я вважаю, що це буде доцільно розглянути і в наш час, тому що, на жаль, тоді всі партії і, ну, не досягли успіху свого, тому що повстання було придушене. Я сподіваюся, що ми, звичайно, врахуємо помилки минулого і не допустимо їх у майбутнього. Ну, ми доведемо всім, що ми єдина держава. Шумлять, колишуться хліба, як хвиля в морі грається, моя заквітчена земля, до сонця усміхається. Коли є гості, я розповідаю про особливості Житомирського краю. Коростяні, князь Мал, Новоград-Волинський, Леся Українка, Малин, Ніна Сусніна, Бердичів, Гройсман, скажімо, Левій Іскак. Але у такій високопрофесійній науковій аудиторії, мабуть, робити це не зовсім скромно і недоречно.
Але я вам хочу сказати, що освіта області робить усе для того, щоб Житомирщина, її історія, її традиції були близькими, рідними для нашого молодого підростаючого покоління. І багато, багато цікавих речей діти досліджують на Житомирщині, знаходять, і навіть і ми користуємося цими. Тому, скажімо, відомі факти, а деякі маловідомі про те, що на Житомирщині довгий час перебували, проживали і продовжують проживати і польські громади, і чеські, і німецькі, і навіть американці, буцімто слід їх знайдений там десь наружені. От. Але все це служить для того, щоб діти наші, молоде покоління наше, знало, що Житомирщина – унікальний і неповторний край. Але разом з тим ми частинка нашої прекрасної, чудової, незалежної держави України. Нинішня конференція була присвячена 95-літтю Житомирського держуніверситету імені Франка. Всі знають, що нині він готує педагогів із різних галузей знань. І 28 тисяч освітян області – переважно його випускники. Але не всі знають, що він утворений на базі міської чоловічої гімназії – що відкрилася в один рік із Київським університетом Святого Володимира, сьогодні – Національний університет імені Тараса Шевченка. І учнями тієї гімназії були сотні наших земляків, чиї імена нині відомі в усьому світі. У стінах кожного навчального закладу живе історія його держави, його людей. Що таке 19-й рік? Це громадянська війна. Але навіть в ті буремні роки кращі представники інтелігенції нашого краю думали про те, щоб дати наступному молодому поколінню вищу освіту і, скажімо так, заклали основи нашого сьогоднішнього університету. І лише з 1938 року наш сьогоднішній університет набув статусу Житомирського державного педагогічного інституту. А в 1926 році йому було присвоєно ім'я Івана Франка, тому що ми, скажімо так, були найближчим регіоном до Західної України. За ці роки, особливо беремо, скажімо так, період з 19 по 41 рік, наш навчальний заклад пройшов всі ті зміни, які відбувалися в країні. Це і громадянська війна, це і нова економічна політика, це індустріалізація, це колективізація, це Голодомор 1932-33 років, це чистки серед студентів, серед викладачів університету, це репресії серед викладачів і студентів університету, це трагічні сторінки. І сьогодні, користуючись нагодою, я хочу поіменно згадати наших ректорів, тому що 4 ректори нашого університету були засуджені до вищої міри покарання. І знаєте, для українців це було традиційне звинувачення український буржуазний націоналізм. Навчальний заклад разом зі своїм народом переживав одні проблеми, одну біду. Першим ректором, один рік він був лише з 19 по 20 рік, був Петро Никандрович Абрамович. І хочу наголосити, це особливо, я думаю, повчально для молоді, що студентка, випускниця нашого історичного факультету, уже завершила кандидатську дисертацію на тему про нашого першого ректора Петра Никандровича Абрамовича. Наступним ректором був Клим Коник, вихованець Львівського університету. Його змінив Василь Пилипович Гоца, уродженець Тернопільщини. Ви знаєте, наведу такий штрих, що мене спонукало зайнятися історією університету. Ще був партійний комітет і покійний декан філологічного факультету Леонід Семенович Монастирецький визвав мене в партійний комітет і каже: «Майя Євгеніївна, дайте відповідь на лист». А лист прийшов від руки з Тернопільської області. І вже не пам'ятаю, хто був автор листа, пише, що дайте відомості про директора, тоді посада ректора називалась директор, про директора вашого інституту Василя Пилиповича Гоцу. А я кажу Леоніду Семеновичу: «Леонід Семенович, ні я, ні ви не дамо відповіді на цей лист, тому що ви знаєте, хто такий Гоц?» Він каже: «Ні». Кажу: «І я не знаю». А документи ще із СБУ не були, я так кажу, передані в наш державний архів. І ми, як науковці, не мали доступу. Коли ці документи поступили в архів, ми, як то кажуть, почали їх опрацьовувати. Так ось,
Абрамовича, як то кажуть, Коника, Василя Пилиповича Гоцу і Пантелєєва засудили до вищої міри покарання. Десятки викладачів теж були засуджені до вищої міри покарання. Наведу лише ще одного директора інституту Ківу Марковича Табакмахера, 5 разів засуджували, але єдиний, як то кажуть, він цілів, його звинувачили, так як він єврей з національністю був, у сіонізмі і троцькізмі. Ви знаєте, для мене, скажімо так, дуже таким сумним був випадок, коли я познайомилася з особовою справою доцента музики. Доцент музики закінчив хімічний факультет Київського університету. Його звинувачили в тому, що читав хімію у вузько-націоналістичному буржуазному дусі. Вдумайтесь у це звинувачення. Ну, наприклад, я можу казати, що наша історія українська краще там за історію німецьку чи англійську, що наш Перш Шевченко чи Леся Українка краще там за Байрона, за Гьоте, за Шилера. Ну, розумна ж людина цього не скаже. Розумієте? А, наприклад, сірчана чи селяна кислота, чи вона в Житомирі виготовлена, чи в Вінниці, чи в Бердичеві, чи в Берліні, чи в Лондоні, має ті ж самі, я така, хімічні властивості. От. Далі, студента до Кійчука, уродженець Високої Печі, це 30 кілометрів від Житомира в західному напрямку, звинуватили і розстріляли за те, що нібито він читав роботу Гітлера «Майн Кампф». Як на допиті питають, де ти брав книжки в сільській бібліотеці? Уявляєте, це в 37-му році в сільській бібліотеці на полиці стояла робота Гітлера. Да, «Моя боротьба». Уявляєте? І ось я ж кажу, але останнім, скажімо так, останньою каплею було те, що 22 червня 41-го року Київ, Севастополь, Київ як столицю, як науковий, як економічний центр бомбардували, Севастополь як військово-морську базу і Житомир 22 червня 41-го року пробомбардували, тому що в 7 кілометрах село Скоморохи сьогодні там теж потужний, як то кажуть, аеродром, був один з найбільших аеродромів в Україні на той час. І ви розумієте, і 22 червня заарештовують ще одного викладача нашого університету, Івана Дмитровича Сухана, який народився у бідній селянській родині, і його на виховання до Львова забрав дядько, тобто рідний брат батька, дав йому там освіту. Дядька, як прекрасного спеціаліста, типографського робітника, переводять на роботу до Берліна, він забирає з собою хлопця, той кінчає філологічний факультет Берлінської академії. І знаєте, в чому його звинувачують? Раз кінчив Берлінську академію, знав 5 іноземних мов. Ви знаєте, сьогодні, ну хто як може намагається, як то кажуть, виїхати на Захід. А тоді, ви розумієте, люди навпаки, патріотизм був такий, що здобували знання за кордоном, повертались до рідного краю. Він переходить кордон Німеччини, як то кажуть, з Польщею, з Польщі в Литву і повертається до Житомиря, починає працювати у нас. Знав 5 іноземних мов, але кінчив Берлінську академію наук, значить потенційний німецький шпигун. Його допитали тут, відправили на станцію Ілецьк Краснодарського краю і допитали там так, що він віддав Богу душу. Оце, ви знаєте, гіркі, трагічні сторінки. За роки свого існування цей навчальний заклад підготував більше 70 тисяч висококваліфікованих спеціалістів, які працюють не тільки в нас, а й у Європі. Серед них – академіки, професори і доктори наук, більше 300 кандидатів наук, десятки відомих письменників, митців, державних діячів. Саме тому цей університет входить у число найавторитетніших у державі. Конференція, звичайно, завжди має закінчуватися якимось результатом. І у нас великі надії на те, що сьогодні не може бути того чи іншого наукового дослідження, яке замикається лише на одному університеті. Сьогодні науковці об'єднують свої зусилля для вирішення тих чи інших серйозних наукових проблем. І тому я завжди закликаю, у нас створений спеціальний такий консорціум, який об'єднує декілька університетів у Волині. Це і Житомирський університет Франка, це і Східноєвропейський університет в Луцьку імені Лесі Українки, це і Острозька академія, це і Рівненський гуманітарний університет. Для чого ми цей консорціум створювали, консорціум університетів Великої Волині?
для того, щоб об'єднати зусилля університетів, певних наукових шкіл для вирішення тих чи інших проблем. От і сьогодні, наприклад, я буду говорити про те, що було б дуже добре, щоб наші науковці об'єднались історики для створення, скажімо, словника, які присвячені волинській проблематиці, чи енциклопедію Волині, історичну енциклопедію Волині. Це цікаві були проекти, але зусиллями однієї наукової школи цього не зробиш. Тому, безперечно, такі конференції додають впевненості, сили і науковцям, і цілим університетам, і науковим установам. Всі наукові доповіді на конференції, всі пропозиції були уважно вислухані науковцями з всієї України і враховані. Але таких конференцій, можливо, і не було б, якби 10 років тому тут не поновили історичний факультет. За ці 10 років тут захищено 10 докторських і 15 кандидатських дисертацій. Сьогодні тут навчаються 600 студентів. І ця конференція теж стане поштовхом дальшого розвитку науки. Для факультету і для мене особисто це дуже важлива подія, тому що дійсно це історичні традиції нашого факультету. Факультет молодий, але має вже дуже серйозні напрацювання. Захищено вже дуже багато і кандидатських дисертацій, докторські дисертації, що дозволяє нам на високому науковому, теоретичному, методичному, методологічному рівнях забезпечувати професійний рівень підготовки студентів. Дана конференція, вона пов'язує наш історичний факультет, Житомирський державний університет, з іншими навчальними закладами, науковими центрами. Я вважаю, що великим позитивом для історичного факультету саме в цій традиційній вже сьомій Волинській історико-краєзнавчій конференції є те, що в ній беруть активну участь студенти, магістранти, аспіранти, які проходять тут апробацію свого наукового доробку, які перед вже знаними вченими оприлюднюють результати своїх досліджень і, власне, отримують змогу почути думки не своїх викладачів, але і науковців зі сторони, з інших навчальних закладів. Тому, безумовно, тут така конференція, вона має бути і має своє продовження, і має перспективи, куди розвиватися. Де ще знайти таку красу, що в касті намальовано, як не розплетену косу до серця причарована.